Пойдемте. Мы вам покажем, где мы здесь живем. У нас моя семья, мой сын старший. Завтра у него день рождения. Средний сыночек, дочка. Вот наша собачка, мама наша. Тетяна з родиною облаштовується в гуртожитку. Невеличку кімнату їм надали, аби пересиділи війну, яка вторглася у їхній дім у Сєвєродонецьку. Нас попало снаряд туди, в зал, полквартири нету. А жили ми в підвалі більше місяця. Після підвалів і ці умови людям здаються хорошими. Та незабаром стан приміщень значно покращиться. Кошти на ремонт надасть німецьке підприємство GZ. Очікується, що допомога надійде вже у травні. Департамент капітального будівництва підключився, є вже підрядні організації, наскільки мені відомо, десь очікуємо, що вже йдуть підготовка проєктної документації, все, що необхідно для виконання цих ремонтних робіт. А поки родина тішиться простим речам. Можливості спати в теплій і чистій постілі і не чути гуркоту ракет над головою. От наші постільні. От це от наволочки на нові. От ми одну вже застелили, тобто на резиночки, на хороші, кстати. Зараз нам подушки сказали дадуть, тобто, ну, прекрасно. Новонавські одеяла, дуже теплі і... Хорошие, да. То есть нам, ну, выдают очень хорошо. То есть нас приняли и помогают, чем могут. То есть люди, мы очень благодарны им за все. Та не гаючи часу, пані Тетяна вже як може наводить лад та уявляє, як облаштують ці кімнати. Зробити кімнати для гігієни, туалети, звісно ж. Ну, вони ще ж, звісно, Совєтського Союзу, але все одно хотілося б, щоб тут було краще. Для дітей ж залишиться, якби діти будуть тут жити, щоб у них було все новеньке, красивеньке, щоб вони з радістю сюди приходили, заходили. Працівники навчального закладу, де живуть переселенці, щороку потрохи лагодили приміщення. А от капітальний ремонт востаннє тут робили ще 35 років тому. За цей час найбільше зносилися водопровідні труби. Буває, що тече труба, підтікає, і тут буває, ну, якби стоїть вода, тому що там, якби, я так розумію, щось пробите в трубі, тому вона от така от у нас система. На усі ремонтні роботи потрібна кругленька сума, каже директор навчального закладу, що приймає переселенців Олександр Дмитрик. І вона завдяки закордонній підтримці буде. Це прерогатива міської влади, німецький фонд є там, да, от, які вирішується зараз питання на рівні міської ради. І поетапний такий ремонт розпочнеться з 9-го поверху, з покрівлі. І так поетапно от, планується реалізація біля 120 тисяч євро на цей ремонт. Німецьке товариство GZ – це давні партнери Вінниці, з якими місто співпрацювало по різним проектам у мирний час. Продовжують і у воєнний. Вони якраз приймаються тим, щоб місто розвивалося. І їхня була пропозиція – давайте ми сконцентруємо свою увагу на внутрішньопереміщених особах. Я вдячний якраз керівнику проекту по Україні Еріку Швайнгарду. Також вони анонсували, що... До них можуть доєднатися ще інші партнери, тому що ми не вбачаємо доцільність лише одного поверху. Якщо нам не допоможуть іноземні партнери, ми будемо в майбутньому їх планувати з видатків бюджету, їх 9 поверхів. І якщо сьогодні є партнери, які хочуть долучитися до міських проєктів, то будь ласка. А тим часом у гуртожитку вже розпланували, як все облаштують на 9-му поверсі. Відновлять дах, замінять вікна та інженерні комунікації, а кімнати дообладнають необхідною побутовою технікою. Облаштування кухоні на кожному поверсі, облаштування душової на кожному поверсі, щоб можна випрати білизну на кожному поверсі, ну, вмивальних, таких туалетних кімнат, облаштування вже більш до таких сучасних. Ремонт обіцяють зробити швидко та якісно, аби переселенці могли жити в комфорті. Нині в гуртожитку проживає майже 200 людей. Частина з них проїздом, а от деяким більше нікуди повертатись. Тому залишаються у Вінниці, допоки у їхніх рідних містах не почнеться відбудова.